Правда, живись підором. Оцю Ярославу. Ви хто такий? Ви хто такий? Залив. Ви хто такий? Хто ви такий? Руки держите при собі. В основном здесь традиционное общество. И как бы мы к ним ни относились, а мы бывает, что относимся к ним по-человечески неплохо, но мы должны выйти и сказать нет, потому что мы имеем ответственность за эту страну. Оскільки вони вважали за непотрібно пізнати Бога, та видав їх Бог. Обри чистий, животворчий, хрести Господні, допомагай мені зі святою Владичицею нашою Богородицею, Преснодівою Марією, зі святими силами небесними. That's why we are gathering here, to open these discussions, to talk about how the public space belongs to us as well, and that we are planning to reclaim it. That we will not get frightened by a small group of lesbophobes and homophobes who are still trying to impose the old-fashioned and patriarchal values. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, якими промінням веселості промовляє. Радуйся, причесний животворящий Христ. А він не проти, що його знімає? А, це добре.